Сфера транспорту сьогодні динамічно розвивається, а високі технології, комп'ютерна техніка та комп'ютерна інженерія – світовий лідер на ринку праці. Сьогодні ці галузі потребують кадрових спеціалістів. Хуський технічний коледж – це один із найбільш впізнаваних навчальних закладів міста Хуст. Сотні випускників за більш ніж півстолітню історію є найкращим підтвердженням його успішності. Історія коледжу почалася у нас досить давно, мабуть, це був 1946 рік. Далі заклад був перейменований на коледж у 2002 році. Зараз в нашому коледжі навчаються студенти, які, ну, нараховується їх біля 150 студентів. Ну, у нас лише дві спеціальності можна враховувати, то значить, зараз вступники наші, які будуть здобувати у нас освіту, будуть випускатися уже бакалаврами молодшими, а не спеціалістами. Запрошуємо всіх студентів, бажаючих на такі сучасні спеціальності, як комп'ютерна інженерія та автомобільний транспорт. Студенти у нас навчаються, якщо це вступники 9 класів, вони навчаються майже 4 роки. Здобувають освіту після нашого закінчення, йдуть у вищі учбові заклади. Це може бути Ужгород, Львів чи Київ. Далі хочу сказати, що якщо це комп'ютерна інженерія, то вивчають вони сучасні предмети, такі як там веб-дизайн, програмування, мови програмування, знають, складають програми різні. Ну, все залежить від студентів. В цьому році, як ніколи, вступна компанія у нас працювала майже 13 днів для вступників 9 класів. Позаяк не дуже спрацювала вступна компанія майже у всіх закладах, тож була пропозиція продовжити і зробити другий тур. Тож від сьогодні прийом документів після 9 класу продовжений до 22 серпня, так як і для здобувачів на другий курс після 11 класу. Всіх запрошуємо на навчання і будемо раді їх бачити. У нас навчається дуже багато студентів і зараз відбувається вступна кампанія. Ми запрошуємо всіх, так як продовжили термін на один місяць і до 22 серпня ми чекаємо на першокурсників. Сьогодні в умовах економічної кризи найбільш потрібними є кваліфіковані кадри технічних спеціальностей, робітники сфери транспорту, а також завжди популярні спеціалісти комп'ютерного програмування. Багато випускників Хуського технічного коледжу працевлаштовуються одразу після навчання. Навчаюся на комп'ютерній інженерії. Мені тут дуже подобається навчатися в Хуському технічному коледжі, тому що я тут отримав дуже багато здібностей, знань. Студенти, які тут навчаються, мені інтересно з ними проводити час, навчатися з ними на парах. Якщо я буду йти далі на майбутньому навчатися, мені потрібна буде ця професія. Взагалі, люблю попрацювати там з технікою, щось покрутити, підкручувати. І тут далі випала можливість така, запропонували залишитись, працювати старшим майстром по навчанню, по водінню. Ну, і досі працюю, задоволений. Комп'ютерна інженерія – це дуже популярне, як айтішники, дуже востребована посада і професії. Так само і механіки. Хорошого механіка зараз дуже важко знайти. Під час навчального процесу наші студенти можуть отримати 50% знижку для навчання любої категорії автотранспортних засобів. Це може бути А, Б, С категорії і так далі. Якщо це, наприклад, механіки, то вони будуть отримувати з С категорії 50%. Якщо це комп'ютерщики, то будуть отримувати із Б категорії. Якщо говорити як професія, то тут скоріше буде мова про вантажний автомобіль. Легковий багато людей вчаться для себе, тому що машин у нас зараз дуже багато і більшість людей хочуть на колеса пересісти. А вантажний, ну якщо в Україні у нас зараз не дуже перспектива, але багато хлопців працюють за кордоном, де дійсно є дефіцит як вантажів, так і водіїв з причепами. В народі кажуть фура. Це дійсно перспективна річ, бо це є професія, яка швидко ся легалізує, хороший соціальний медичний захист, і хлопці працюють там за непогані для нас гроші. А дефіцит водіїв за кордоном величезний. Найбільш запам'ятовуюся, коли група закінчує і є люди, яких аж емоції переповнюють, якщо то пішло, коли вони здають іспит. От такі
позитивний настрій, аж іноді вибігають з мене. Тут так само, в принципі. Ну і що запам'яталось, як вам сказати, з дуже з багатьма учнями, з якими я працював, в мене дотепер хороші стосунки. Зараз фактично вже йде в декотрих учнів друге покоління, тобто їхні діти у мене вже зараз трохи учаться. Плюс є випадки, якщо вчився хлопчина молодий, потім дуже часто приводить дружину. Навчаємо спеціалісту, зараз називають, або водію категорії А1, А, Б, С1, С, СЄ, Д1, Д. Ну, в переводі, значить, водій автобуса, каміона, як говорять в народі, легкової мотоцикла. От так зараз розділені категорії на такі штуки і, відповідно, така маємо ліцензію на підготовку. Також тут студенти можуть закінчити і автошколу. До речі, бажаючих пройти водійські курси дуже багато. Хуський технічний коледж вирізняється і хорошою підготовчою базою. Чимало викладачів – це колишні студенти коледжу, а випускники – спеціалісти, які майже 100% працевлаштовуються і знаходять своє місце в житті. Сьогодні в умовах складної ситуації з карантинними обмеженнями Хуський технічний коледж продовжує набір студентів. Викладацький колектив переконаний, що і цьогоріч студентська сім'я знову поповниться.